Навіть на дорогах війни захисники знаходять місце жартам. Автомобіль, що підвозив все необхідне на позиції, охрестили Чарліком. Ім'я машині придумав військовослужбовець Нацгвардії України. Маленький, височенький, на будь-якому блокпості, коли проїжджаєш, всі дивуються, всі улыбаються. Захисник брав участь у боях у 2014 році, був мобілізований і в лютому цього року. Добре розуміє, наскільки важливо швидко і вчасно перевозити вантажі. Розповідає Чарлік, машина невередлива, долає всі перепони. Безотказно, безпроблемно, дизельотчик біжить, людей підвозить, майно підвозить, те, що треба. Нам дороги не потрібні, кліренс високий. Ремонтую Чарліка своїми силами, так би мовити, на місці. Адже завдань багато, розслаблятись немає коли. Як ми не переїжджали, усюди відпрацьовував танчик за нами. Тобто другий, третій, четвертий об'єкт. Відпрацьовував. Бистро перемещалися, ховали машину на кожній позиції. Після 6-7 об'єкту танчик згорів, його підбили. Військові шуткують, що машини, як і тварини, схожі на своїх власників. І у кожної особливий характер. Чоловік і Чарлік не виключення. Обидва мають міцний бойовий дух. Перемога буде тільки за нами. Олена Городецька, Андрій Приходько, новини 11 каналу.